Щоранку сотні велосипедистів з навколишніх сіл добираються на роботу до Виноградова. Це і зручно, і бюджетно. Проте небезпечно. Інтенсивний автомобільний рух на цій дорозі, недотримання правил дорожнього руху як з боку автомобілістів, так і велолюбителів, сприяє аварійності. Ця траса щороку забирає не менше 5 життів, і здебільшого це велосипедисти. Цю сумну ситуацію вдалося б виправити, якби в районі більше уваги приділяли розвитку велоінфраструктури. Хоча у планах на 2017 рік їхнє зведення та реконструкція були. Я був отримав так само відповідь від служби доріг, що доріжка є в плані на 2017 рік, на цей рік разом із дорогою до Вілка, скажімо так, що по комплексі. І дорогу нову, і доріжку поруч зведуть. Але так як немає коштів, вже я знаю, що цього року точно цього не вийде. До речі, від служби автомобільних доріг треба було лише виготовлення проєктно-кошторисної документації. Я просив зробити проєкт. Я хотів грантові кошти угорські затягнути. В них є досвід роботи виділення коштів на велосипедну доріжку від Лужанки до Берегова. Вона є зроблена за рахунок угорських коштів, десь таке я хотів протягнути це в Виноградівському районі. Вони не зробили ні проєкту, фактично нічого не зробилося. Окрім того, що нові велодоріжки не прокладають, занедбують і вже споруджені. А ось в такому стані велодоріжка біля села Фанчиково. Тепер принаймні стає зрозумілим, чому велосипедисти нею не користуються. Їхній стан залишає бажати кращого. І справа навіть не у відсутності асфальтованого покриття. Все занедбано господарськи. Трава вище коліна, гілля дерев та павуки – неповний перелік випробувань для велосипедистів, які все ж таки ризикнуть скористатися велодоріжкою. Тому і обирають небезпечну трасу замість безпечної доріжки. Чи звернуть все ж таки увагу на велолюбителів, хоч у 2018 році, покаже час.